Всім привіт! В цьому відео поговоримо про пересадку лілій. Наскільки часто потрібно пересаджувати лілії, залежить від їхнього виду, оскільки деякі види нарощують дітки дуже активно, а деякі повільно. Зазвичай лілії пересаджують раз в 3-5 років. Краще для пересадки обирати осінь, але лілії розсаджують і весною, і навіть влітку, але не під час цвітіння. Після цвітіння має пройти близько місяця, щоб цибулинка знову набралася сил. Я буду пересаджувати отегібриди, або як їх ще називають, лілії-гіганти. На цьому місці вони вже росли 3 роки. Обережно викопую кущ, відступаючи місце від стебла, щоб не пошкодити коріння. В отегібридів коренева система досить потужна. Щоб викопати їх, потрібно прикласти зусилля. Щоб відділити маленькі цибулини, потрібно під проточною водою або із шлангу змити землю з коріння, після чого буде добре видно всі дітки, які ми обережно відокремлюємо. Якщо є зрощені великі цибулини, також їх розділяємо. Стебло можна відділити разом з корінням, що розташоване зверху цибулини, викрутивши його круговими рухами. Але я цього не буду робити, тому що завжди залишаю до весни невеликий стовпчик від стебла, щоб знати, де знаходиться цибулина, щоб ранньою весною випадково не пошкодити та не зламати молодий росток, поки що рослина достатньо не проросла. Якщо ви хочете розмножити певного сорту лілію в більшій кількості, відділіть декілька лусочок від цибулини та висадіть їх у відкритий ґрунт або помістіть лусочки в вологу тирсу до появи на них діток. Посилання на детальне відео, як це правильно зробити, залишу внизу під цим відео. Якщо на цибулинах є якісь пошкодження, гниль чи хвороби, обов'язково замочіть їх в рожевому розчині марганцівки на півгодини або в фунгіцидах згідно інструкції. Після того, як посадковий матеріал висохне, можна приступати до посадки. Обираємо сонячне місце або місце, яке буде затінене в обідній час, під час самої більшої спеки. Ділянка має бути захищена від протягів. Не можна садити в низині, де може застоюватися вода, так як цибулина може загнивати. Викопуємо яму на глибину 3 висот цибулини. Інтервал посадки також залежить від сорту. Між ліліями низькорослих сортів залишайте запас 15-20 см, а між високорослими 25-30 см. Бажано на дно ями додати пісок, особливо якщо у вас важкі ґрунти з поганою водопроникністю. Коріння цибулин розподіляють по поверхні, акуратно з усіх боків ущільнюють піском або ґрунтом і після цього засипають лунку. Зверху землю добре ущільнюють, поверхню можна замульчувати. Також вносимо добрива. Лілії люблять органіку. Виняток – свіжий гній, який не можна вносити ні в якому разі. Одночасно можна додати і подвійний суперфосфат. Якщо є деревний попіл, можна використати його. Він допоможе підвищити зимостійкість та стійкість до хвороб, а квіти будуть великими і яскравими. Якщо немає органіки, то вносять будь-які мінеральні добрива, які містять азот, фосфор і калій при весняній посадці, і фосфор-калій, якщо осіння посадка. Видів мінеральних добрив багато. Залежно від того, які з них опинилися під рукою, їх і можна внести в тій кількості, яка вказана на упаковці. Я вношу деревний попіл. Також додаю до ґрунту подрібнену яєчну шкарлупу для захисту від борозняків, так як я не прихильник зайвий раз використовувати хімію, тому використовую народний метод. Розправте корінці та засипте землею. Утрамбуйте, після чого гарно полийте. Дітки садимо також на дорощування на окрему грядку, так як самі маленькі з них цвісти ще не будуть. Ближче до морозів я ще додам зверху мульчу. Хоча лілії я не вкриваю на зиму, але після пересадки все ж їх трішки втеплю, так як пересадку вже роблю досить пізно.
Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал. Тут буде багато цікавого. До зустрічі в нових відео!